Ви ще не вирішили, куди поїхати взимку кататись на лижах? Свої двері для туристів відчиняє Північна Корея. Там добудовують сучасний гірськолижний курорт. Роботи почалися понад 10 років тому. Нині кілька готелів уже готові прийняти відвідувачів. Однак найбільш хвилюючим питанням для світової спільноти залишається, хто ж буде відпочивати на новому VIP-курорті, адже для іноземців країна практично недосяжна. А з 24 мільйонів громадян КНДР на лижах катаються тільки 5 тисяч. Американські ЗМІ уже пожартували, що північно-корейський лідер Кім Чен Ын просто побудував собі зимову резиденцію.